Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чучко. У Тернополі вбили чоловіка. Це сталося вчора, близько 23-ї години на вулиці Збаразькій, повідомив сьогодні керівник відділу розслідування особливо тяжких злочинів Юрій Барабан. За його словами, загиблий 34-річний житель Тернополя. На тілі були множинні колоті, різаті рани. Це кадри з місця події. За словами Юрія Барабана, поліцейські затримали сина подруги загиблого. Розповідає, що 22-річний син подруги загиблого близько опівночі почав сваритися з чоловіком. Під час конфлікту підозрюваний взяв кухонний ніж і почав завдавати удари своєму співрозмовнику. Процес вбивства хлопець знімав на телефон, юнака затримали. Подію внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Ця стаття передбачає ув'язнення на строк від 10 до 15 років або довічне ув'язнення. Відсьогодні у Тернополі 22 бійців Національної гвардії почнуть охороняти громадський порядок як самостійні піші патрулі. До цього вони несли службу спільно зі співробітниками поліції. Про це повідомив командир 2-го стрільського батальйону військової частини 3002 Національної гвардії Дмитро Гуртовський. За його словами, під час служби патрульні матимуть право перевірити документи, проникати до житла, робити фото і відеозаписи, застосовувати фізичну силу, спецзасоби і вогнепальну зброю. Сьогодні нацгвардійці розпочнуть патрулювати місто о пів на 18 годину. Більше про це ми повідомимо вам сьогодні у наступних випусках новин. У ці хвилини на території санаторію Барвінок Зборівського району триває військовий вишкіл для дітей із прифронтових населених пунктів Донеччини. Про це нам повідомила керівник групи Ольга Аніконова. За її словами, це 31 дитина, які приїхали на Тернопільщину у літній табір. Військовий вишкіл для таборовиків проводить учасник бойових дій на сході України Роман Мельник. Також дітей навчають, як надавати першу медичну допомогу. Це робить Наталія Колодій, колишній парамедик Української добровольчої армії. Наші кореспонденти теж присутні на події, тож більше про це ми розповімо вам у наступному випуску новин о 17 годині. Також більше інформації про це ви зможете знайти на нашій Facebook-сторінці. Нагадаю, на Тернопільщину діти приїхали у літній табір, що на території санаторію Барвінок на Зборівщині. Тут вони відпочивають 2 тижні. За цей час для них провели майстер-класи з вишивки, розпису пряників, миловаріння, гончарства. Також організували мотузковий курс. Організували такий літній табір для дітей з Донеччини волонтери Тернопільського логістичного центру допомоги бійцям АТО, повідомила його керівниця Христина Фетіця. За її словами, сьогодні діти повертаються додому. 120 рятувальників з 16 областей долають 100-метрову смугу з перешкодами під час Кубку України з пожежно-прикладного спорту. Сьогодні 2-й день перегонів. Як змагалися рятувальники, Світлана Лазорик бачила. Сьогодні 2-й день змагань серед пожежників. Перші учасники стартували о 9-й годині. На старт запрошуються учасники 32-го забігу. В одному забігу 3 учасника. Вони долають смугу перешкод. Це паркан долає учасник-спортсмен. Далі він підхватує рукава пожежні. Теж вони як і спортивні, вони і імітація, що як і пожежні. Долає був, так називаємо, ну в народі кажуть, то колода. Розкидує рукави, з'єднує між собою, підбігає до розгалудження, з'єднує і далі до фінішу з'єднує ствол. Тобто така умовна, виходить, рукавна лінія, як на пожежі. Пожежні виконують таку вправу тільки в бойових умовах. Кожний учасник робить 2 спроби забігу. Владислав Олександров пробіг 100-метрівку за 17,6 секунди. Найважче для мене було розгалудження, тому що там треба певна концентрація, щоб рука не тряслась і спокійно сісти та з'єднати його. Я результатом не дуже задоволений, але в 2-й спробі спробую реалізувати себе. Сергій Матвійчук представляє команду Волині. 100-метрівку подолав за 17,35 секунди.
Для мене було все-таки, напевно, не тяжче це бум, тому що зазвичай на змаганнях на бумі резина, а тут по дереву воно трошки не так зручно, як по резині. Треба більше прикладати зусиль. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Змагання на Тернопільському стадіоні стартували вчора. Сьогодні визначать переможців кубку, повідомила речниця пожежно-рятувальної служби в області Ірина Крупа. За її словами, Кубок України з пожежно-прикладного спорту стартував у 2005 році. В Тернополі змагання організували вперше. І сьогодні на навчально-спортивній базі олімпійської підготовки в Кременці стартує чемпіонат України із санного спорту серед юніорів і юніорок. Про це повідомив президент Федерації санного спорту України Анатолій Малищик. За його словами, участь у змаганнях беруть спортсмени і спортсменки з Тернопільської і Львівської областей віком від 15 до 20 років. За словами Андрія Малищика, змагання триватимуть до 4 серпня. Вони відбуваються відповідно до календарного плану змагань Міністерства молоді і спорту України. І на цьому у мене все. Більше дивіться вже у наступному випуску новин о 17-й годині. Залишайтеся із нами, щоб не пропустити.